Ми дізналися, скільки миколаївців мають сезонну алергію. Приймаю препарати. Приймаю медичні препарати. На що алергія? На пух, тобто на все, що цвіте. У доньки, у зятя, так що повний комплект отримується. Ні, немає алергії, зовсім ніякої. На тополиний пух так є. Я алергік не просто так, в мене мама алергік, в мене тато алергік, і вони зараз сидять, вони більше стараються сидіти вдома, нікуди не виходять. Так, є. Так, є. На це що літає? Так, є. Боремося медикаментами. Ні, дякувати Богу, переносимо нормально. Більшість тих, кого ми опитали, потерпає від пуху. Проте інформація щодо обрізки гілок платанів неправдива. Це підтвердив начальник управління екології Департаменту житлово-комунального господарства Володимир Корчагов. На сьогоднішній день ми запитуємо у фахівців в цій справі, які розуміються більше, ніж чиновники, університет аграрний. Що скажуть, як скажуть, так і будемо діяти. Але хочу наголосити, що дерева ніхто зносити, кронувати тим більше не збирається. Це буде тільки спотворювати вигляд дерева. Єдине, що можливо, це прибрати сухі гілки, які є на самому дереві. Можете подивитися і пагони, які ростуть вище 3-4 метрів, для того, щоб створити форму самого дерева. Тож дерева залишаються на місці, як і алергія жителів міста. Платани – це ті рослини, які можуть викликати алергічну реакцію, говорить лікар-алерголог Вікторія Яцишина. Жінка працює у цій сфері понад 16 років. Запевняє, пух не є алергеном, він – подразнювач. Але за рахунок того, що це така м'яка субстанція, яка перелітає з місця на місце, котиться по землі, вона на себе адсорбує велику кількість різноманітних алергенів і токсичних речовин, які літають в повітрі. І коли вона попадає на слизову, може визивати різноманітні реакції, в тому числі алергічні і токсичні. Відносно платана, істинна алергічна реакція на пилок платану є, вона доведена. Тож лікар рекомендує надягати малярні маски перед виходом на вулицю, не зловживати сильними препаратами та щільно прочищати слизову. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.